Щемлива історія справді дивовижного порятунку пораненого бійця Збройних сил України зворушує до сліз. Українським військовим димом вдалося врятувати пораненого побратима, який знаходився ледь не на позиціях російських окупантів, і допоміг у цьому дрон. Пілоти роти ударних безпілотників «Шершні Довбуша» під час розвідки знайшли пораненого побратима, який лежав посеред засніженого поля і навіть не ворушився. Провести повноцінну евакуацію пораненого бійця через близькість ворога було неможливо, тому оператори дронів використали свою головну зброю – БПЛА. Військові «Шершнів Довбуша» скинули побратиму термос із гарячим чаєм і доленосну записку інструкцію «Друже, пий і повзи за дроном». Після цього оператор дрона почав вказувати пораненому напрямок до місця, де його вже чекала евакуаційна група. Пораненого українського захисника доправили до позиції Сил оборони, де йому було надано всю необхідну допомогу. Ще одна історія зі щасливим кінцем, яка показує, наскільки дрони важливі.